Якщо на своїх рослинах ви спостерігаєте негативні фактори – дефіцит того чи іншого елементу, затримка ростових процесів, неякісний цвіт, недостатня маса тисячі насінин та врожайність менше очікуваної, вирішити всі ці проблеми просто з допомогою Wonderleaf Yellow. Збалансована універсальна кристалічна швидкорозчинна форма добрива. Wonderleaf Yellow має високий вміст доступних форм макроелементів. Мікроелементи знаходяться у хелатній формі. Гарантоване внесення – 95-98%. Ефективне та швидке джерело елементів живлення для рослин. Компоненти препарату легко засвоюються та транспортуються у тканини рослин. Коригує дефіцит елементів у рослинах, викликаних погодно-кліматичними, ґрунтовими та хімічними факторами. Допомагає рослинам у подоланні впливу негативних факторів навколишнього середовища, що спричинили уповільнення або затримку ростових процесів. Активує механізм самозахисту рослин. У складі Wonderleaf Yellow 21% азоту загального, 21% фосфору водорозчинного, 21% калію водорозчинного, 0,5% хелату цинку, 0,5% хелату міді, 0,5% хелату марганцю. Це добриво призначене для позакореневого живлення польових, овочевих та плодово-ягідних, а також культур закритого ґрунту у період інтенсивного росту і розвитку рослин та за інтенсивної технології вирощування. Використовується при фертигації з концентрацією 0,1-0,2%. Детальна інформація щодо використання продуктів Wonder розміщена у технологічних схемах вирощування культур з нормами внесення. Для того, щоб замовити Wonderleaf Yellow, звертайтеся до свого менеджера. Підписуйтесь на наш канал. У наступному відео ви дізнаєтесь, як підвищити стійкість рослин до низьких температур на початкових етапах росту. Макош – більше, ніж живлення.